Вже другий рік в Хуйській громаді функціонує дитячий футбольний клуб «Кіриші», який налічує більше 100 хлопчиків різного віку, які активно займаються футболом. Я вважаю, що кожен батько, кожна мати хоче бачити своїх дітей успішними, розумними і, найголовніше, здоровими. Основною метою стало залучення дітей до спорту та здорового способу життя. Футбольний клуб було створено не з метою того, щоб ми формували собі нових там Шевченків чи Месі, а в першу чергу пріоритетом є те, щоб наші діти мали альтернативу плодам технічного прогресу, а саме альтернативу гаджетам, альтернативу відеоіграм. Для додаткової мотивації прийнялося рішення цю команду заявити на чемпіонат області з футболу серед дитячих команд. Головним у підтриманні спортивного духу та дружньої атмосфери у футбольному клубі став тренер команди, який на громадських засадах прививає хлопчикам любов до футболу. Головне, щоб вони займаються хоча б чимось, не сидять за комп'ютерами, то, що хоча б читали книжки, я вам нічого не сказав, але вони всі в комп'ютерах, в телефонах сидять, а так є можливість займатися спортом. Показати свої вміння та результати тренувань команда має змогу у товариських матчах у межах громади. Товариські ігри пограти, бо товариська гра, тренування тренуваннями, але ігри – це великий плюс, тому що ми учимося, постійно учимося, чому знову, як другі грають кращі гравці. Надзвичайно важливим тренери вважають заохочувати підростаюче покоління до спорту, адже здорові діти – запорука здорового майбутнього.